Запорізькі тхеквондисти відзначилися на турнірі у Дніпрі, де відбувся відкритий чемпіонат області пам'яті засновника Федерації тхеквондо України, заслуженого майстра спорту Іллі Петренка. На ці змагання традиційно приїздять учасники з різних міст, щоб перевірити свою готовність напередодні чемпіонату України. Да, є, звісно, над чим поработати, якісь ошибки в тренувальному процесі будемо відрабатувати. И уже на Украине покажем результат. Подрались хорошо, скажем так, те, которые должны были подраться. Провели по 3 поединка, все выиграли. В общем, молодцы. Запоріжанка Ганна Степанець виграла чемпіонат Дніпропетровської області з тхеквондо. Але для неї ця перемога не межа. Дівчина вже була чемпіонкою України у 14 років. Зараз їй 16, і вона так само розраховує на успіх у національній першості, яка відбудеться зовсім скоро у Харкові. От фінал це був такий, найсложніший, найнапряжений. Потому что я уже подустала, мы дрались под конец дня, целый день там, и в стрессе, вся остальная команда тоже дерется, переживаешь, и это так было сложновато. Это важно, престижно, и мне это нужно для самой себя, чтобы доказать себе, что я могу. Ще один запорізький тхеквондист Микита Шейко так само розглядав цей турнір як головний етап підготовки до чемпіонату України. Було, да, тяжело, конечно, но все равно справился. Было... Финал самый тяжелый был. Это были с Европы уже были, ездили уже много раз по Европе. И как бы я, да, имел гордость присутствовать на этих соревнованиях. У фіналі Микита зустрівся зі своїм товаришем, з яким тренується в одному залі. Дружба дружбою, а спорт є спорт. У поєдинку за золото сильнішим виявився Микита. У нього була дуже хороша техніка. Це він з нашого з мотора. Це був мій друг якраз. І він вже знав мою техніку теж, я його техніку. Ну і як-то так от вийшло, що я його виграв. У спортсменів є мінімум часу, аби усунути усі недоліки і на початку березня успішно виступити на чемпіонаті України з тхеквондо у Харкові. Руслан Левицький, Микола Замирайло, Андрій Позняков, ТВ5.